машина управління системи КРАП. Вона обладнана системою ТОПАС, завдяки якої не потрібно, по мінімуму людського втручання, старший офіцер батареї або командир батареї вводить ціль на комп'ютері машини, і це все автоматизовано передається на вибрані ним для виконання завдань гармати. І гармата після цього автоматично наводиться по установках по цілі. Панцергаубиця 2000. Вона все виконує сама. Особовий склад завжди знаходиться в безпеці, тому що є хороша броня для того, щоб зберегти життя і здоров'я особовому складу. І виконується бойова робота, не займає багато часу, тобто 3-5 хвилин можна виконати декілька цілей і сховатися для того, щоб зберегти життя і здоров'я особовому складу.